Три скульптури з пластиліну загальною вагою 23 кілограми зліпив учень Сумської дитячої художньої школи імені Лисенка Олексій Мар'єта. За них хлопець отримав гран-прі в онлайн-конкурсі «Зірка», який відбувся у німецькому Бремені. Деталі розкаже Євгенія Токарєва. Чотирнадцятирічний скульптор Олексій Мар'єта показує, як ліпить із пластиліну. Зараз він створює каркас для майбутньої скульптури «Іспанка з бубном» за мотивами роботи французького художника Анрі Матіса. Пластилін – це такий матеріал, він дуже піддатливий і з нього найкраще робити. Можна, звичайно, з глини, але вона, якщо її не обробити, вона тріскається і вже буде не так гарно. Зараз вдома понад 10 скульптур, стільки ж картин з пластиліну. Нам показують ті, які брали участь у німецькому конкурсі та отримали гран-прі. Їх три – це канцлер Німеччини Отто фон Бісмарк, Володар Лісу та Дід Мороз. Дід Мороз. Я вибрав саме Бісмарка, бо він мені подобається через те, що він вніс великий вклад в історію Німеччини та й взагалом всього світу. Саме цю скульптуру я робив всього 2 дні. Більше всього зайняло часу – це каркас. Я його зварював з проволоки. Ось саме ще одна з них – це Володар Лісу. Він мені також наснився. Я його вирішив зробити в декоративному стилі. Ця скульптура – 3 кілограми. Ось Бісмарк і Володар Лісу – по 10 кілограм пішло пластиліну скульптурного. Хлопець каже, на створення однієї скульптури він витрачає від декількох годин до декількох днів. Іноді пластиліну не вистачає, тому, аби зліпити одну фігуру, іноді доводиться розліплювати іншу. Перша скульптура в нас з'явилася в 4 роки. Це був маленький жираф, який ми були в захопленні, як він його зліпив. І от з 4 років він почав ліпити. Постійно на всі свята у нас куплявся тільки пластилін. Всі роботи, вони неповторні, в нього нема повторів. Він, якщо він ліпить, він, саме головне, щоб це не була задана тематика. От якщо є конкретна тематика, він починає трошки хвилюватися. А якщо у нього вільна тема, він ліпить те, що йому подобається, те, що йому наснилось, те, що він вичитав, про що він дізнався. Остання та найулюбленіша у родині скульптура – це домовик. Він, говорить Олексій, йому наснився. Ліпив її 4 дні, витратив понад 5 кілограмів скульптурного та різнокольорового пластиліну. Зараз з цією роботою бере участь в онлайн-конкурсі у Болгарії. Євгенія Токарєва, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.